Це школа у селі Дністрик. Тут навчали учнів лише початкових класів. Заклад відвідували 14 школярів, а викладали їм 5 вчителів. Та цього року перший дзвінок в цій школі вже не пролунає, бо її закривають, а дітей переводять до навчального закладу у сусіднє село. Та тутешні мешканці від цього не в захваті. Коли той внук тут уроки закінчив і собі прийшов до мене, а потім я його вже веду додому пізніше і... Звичайно, не то для нас то є непрактично. То в нас непогані вчителі, я би так сказала, вже роки працюють і діти не, я би не сказала, що вже так погано. Та де зручно? А що ми зробимо? Та ніби школа була, чи ми не проти, а що таких дітей давати десь, ніби сидіти ходили до школи, от і ще вчили, а не воні у Головицькі їхали, ще таке маленьке. Загалом у Стрілківській громаді закрили 5 навчальних закладів, і так діти зі Смеречанської, Дністрицької та Головецько-Золотнівської шкіл будуть ходити до опорної у Головецьку. Діти Великої Волосянки тепер навчатимуться у Стрілках, а це за 10 кілометрів або ж в Ясениці Замковій за 7 кілометрів. А вихованців Тур'є-Горішнянської школи переведуть до іншої у їхньому ж селі. Місцева влада пояснює це демографічною ситуацією, низькою народжуваністю та великою міграцією. Також кажуть, у закритих школах не було належних умов для навчання. Та найголовніше – це брак коштів. Держава делегувала свої повноваження громадам. І тепер всі громади відповідають за якість надання тих освітніх послуг. От з повноваженням, відповідно, держава мала надати і фінансовий ресурс. В нашій громаді... Для оплати праці педагогічних працівників потрібно 53 мільйони, 57 мільйонів 400, а надано освітній субвенції 53 мільйони. Відповідно, виник дефіцит. Місцевому управлінні освіти обіцяють зробити все, аби закриття шкіл не стало травматичним ні для учнів, ні для вчителів. Зокрема, дітей до навчальних закладів планують довозити школяриками. Є така можливість. У громаді є 5 шкільних автобусів. Дуже розраховуємо на допомогу нашого профільного департаменту ще одним засобом транспортним. Щодо педагогічних працівників, які звільнені із цих шкіл, вони обов'язково будуть працевлаштовані. Загалом на Львівщині з таких же ж причин закрили понад 20 шкіл. Зоряна Казнюрук, Юрій Олійник, 24 канал.